В останні роки чимало баталій відбувається навколо терміну «гендерна ідентичність». Захисники цього факту часто стверджують, що саме існування у людей гендерної ідентичності є науковим фактом, який соромно заперечувати. Опоненти ж твердять, що це взагалі не науковий термін, і він протирічить біології. Насправді ж, обидві сторони по-своєму помиляються. Гендерна ідентичність – це термін, який використовує теоретична наукова модель для роботи з феноменом гендерної неконформності, тобто коли чоловік почувається жінкою чи навпаки. Наукова модель в жодному разі не є науковим фактом, це просто певна оптика, крізь яку ми можемо дивитися на світ, працюючи з об'єктом. Наприклад, якщо соціолог вивчає бійку, як традицію сільського весілля, то люди, які чубляться, можуть розглядатися як агенти, які взаємодіють у межах певного фрейму соціальної взаємодії. Але це не означає, що фрейм соціальної взаємодії п'яних гостей сільського весілля існує як реальна річ чи науковий факт, який варто включати у підручники. Так само в уявленні марксиста існують класи та класові конфлікти. Лібертаріанці сприймають світ як сукупність насильницьких та ненасильницьких взаємодій. А для гендерних дослідників у світі існує гендер, який не пов'язаний із статтю. З іншого боку, консерватори часто намагаються заперечити гендерну теорію з позиції біології. Це помилково, бо це не біологічна теорія, вона не сформована в термінах чи моделях біології. Ми ж не питаємо біолога про те, як еволюція відбувається на рівні світу сенсів чи світу цінностей. Бо для біології філософська теорія про окремі світи цінностей та сенсів неважлива. Так само і для соціологічної теорії неважливі хромосоми. Головна проблема – це запровадження гендерної теорії на Заході як єдиної прийнятної та абсолютно неакадемічні методи для цього. Цькування, погрози звільненням, кампанії у соцмережах, звинувачення у трансфобії тощо. Справа в тому, що у науки немає мети патологізувати трансгендерних людей. Але так само немає мети і де патологізувати їх. Наука може лише вивчати феномен, його протікання та нюанси. Але на жодному етапі наука не дає відповідей на запитання «добре, погано» чи «можна, не можна». Це було остаточно проговорено у філософії науки ще наприкінці 19 століття і у соціології науки на початку 20 століття, відповідно Девідом Юмом та Максом Вебером. В академічному світі ми не можемо доводити вірність гіпотези Рімана словами про те, що у світі, де усі нетривіальні нулі дзета-функції знаходитимуться на цьому відрізку, нам всім буде жити краще. Якщо ви просуваєте наукову модель ціннісними висловлюваннями, то ваше місце у площині активізму, а не в академії. Тож, підіб'ємо підсумки. Гендерна теорія – це абсолютно нормальна, цілковито наукова модель для роботи з певним феноменом, з певною метою. Але ви маєте право не використовувати цю модель, не міркувати в її термінах та вживати будь-яку іншу модель, що більше відповідає вашому світогляду. Якщо ми кажемо про присутність цієї теорії у шкільних підручниках, то, по-перше, це не мають бути підручники з біології, тому що ця теорія не біологічна. По-друге, формулювання має бути не «усі люди мають гендерну ідентичність», а коректне, що існує певна теоретична модель для роботи з феноменом гендерної неконформності, у межах якої ми можемо називати X гендерною ідентичністю для зняття патологізації. Але, на жаль, такого формулювання годі чекати. Те, що відбувається останніми роками, можна назвати спробою встановити певну епістемічну диктатуру. Коли не лише науковців, а взагалі всіх громадян намагаються змусити використовувати лише одну модель та навіть міркувати про певний соціальний феномен лише у термінах цієї моделі. Востаннє, настільки масштабна епістемічна інтервенція відбулася за часів СРСР, коли теоретична модель Маркса була не лише визнана єдиною вірною у філософії, але й нав'язана усім іншим академічним дисциплінам. В жодному радянському школяреві не пояснювали у школі, що поділення суспільства на класи – це не якийсь факт, а лише один з безлічі засобів дивитися на суспільство. У соціальних науках є місце будь-яким незвичним напрямкам думки. І гендерним дослідженням, і квір-теорії, існує навіть темна екологія чи психогеографія. Єдине, чому не може бути місця у соціальних науках – це ідеологічна диктатура.
минулих 70 років вистачило.